стафілокок. Він живе у туалеті та на кухні. Його зброя – вороби шкіри та біля животику та горлі. Це кишкова паличка. Вона живе у туалеті та іноді у продуктах. Паличка викликає блювання та розлад шлунку. Це бацила. Вона живе у туалетах та у землі. Вона викликає страшні хвороби – туберкульоз та тиф. Хоча зазвичай ти нас не бачиш, ми існуємо. Ну, хлопці, на полювання! Розпитай батьків про правила гігієни. Розкажи про них друзям. У чистому світі не хворіють діти.